Добрий день. Ну, У здрасте. мене є до вас декілька запитань, а спочатку. Ну, Скільки вам років? Та, як вас звати? кульця. Окей, а ось мої запитання. Скільки ніжок у стульчика? Ну, прям, складне питання стали. Ну, 5, напевно. Так, Я все не вічно знаю. ви відповіли. Ну, Несумнівно. Дуже складне Скільки, окей. До якого царства належать люди та Україна? Це Європа, як ви гадаєте? Ну, навіщо таке складне? Ну, я не знаю. Я ж вам сказала, в мене 2 параметри було. Ну, напевно, морський житель. Я не знаю, які ми жителі. Ой, ну, я хочу легке задавати. Україна в Європі? Я не знаю. Ну, я ж вам сказала. Ой, ви... Сумнівствувати, я піду. Да. Ви вже пішли? Окей. Ой, цей репортаж був дуже цікавим, а в мене є й до вас запитання. Чи знаєте ви ці відповіді на них? А так, дякую!